Добрий вечір. 20:40. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. В центральному районі Миколаєва, в квартирі будинку по проспекту Центральному, вчора ввечері знайшли тіло 31-річної місцевої мешканки. Поліцію викликала її мати. 31-річна загибла проживала у під'їзді за моєю спиною. Жінка не відповідала на телефонні дзвінки, тому сюди приїхала її мати, яка й знайшла тіло доньки у ванній кімнаті. Цей чоловік – сусід загиблої. Він чув якийсь галас у квартирі. Назвати ім'я не захотів. Та чув, звичайно чув. Ми вже прийшли, коли вже це саме. Її ж не сьогодні вбили, а вочевидь десь вночі. Загибла 31-річна місцева мешканка, знаходилась вдома. Вдома було, всі речі були перевернуті і зникли деякі її особисті речі. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Попередньо відомо, що є ознаки насильницької смерті, є проникаючі поранення грудної клітини. З місця події вилучені відбитки пальців і інші докази. І наразі вживаються заходи для встановлення особи, причетної до скоєння вбивства. Поліція порушила кримінальне провадження за 6 пунктом 2 частини статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, скоєне з корисливих мотивів». Вбивці загрожує покарання строком від 10 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в день правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві жінки. Це її 32-річний знайомий. Чоловік – військовослужбовець. Затримати підозрюваного допомогли його колишні знайомі по службі, які випадково зустріли чоловіка на проспекті Героїв України. Він вже зізнався у скоєному. Причина конфлікту – ревнощі. Напередодні 24 липня ввечері мати загиблої була у доньки і бачила чоловіка, який потім її вбив. Вона почала за цього мені Сашу опять розказувати. За цього мені Сашу знов розповідає. І мене тоді перемкнула. У нас конфлікт почався. Спочатку все нормально було, потім слово за слово. Напружувалась обстановка. І ще й сп'яніння алкогольне. Я її спочатку задушив, потім руками... Так, ну, не руками, а захват зробив. Я позаду сидів, потім я пішов, взяв ніж, наніс тілесні ушкодження. Я почав шукати воєнник, бо я спочатку не помітив, де мої речі. Я їх кинув у дитячій кімнаті, а зайшов, не було їх, коли речі почав збирати. Пішов, знайшов їх на балконі, ці речі. Речі знайшов, воєнник не зміг знайти. Почав всю хату переривати, шукати. Так і не знайшов, взяв ключі, закрив її. Взяв телефон і ноутбук. Закрив її, виходить. У ванні – це вже коли я наніс їй ножеві поранення. Набрав ванну і в ванну затягнув її. По прибуттю на місце слідчо-оперативної групи дана інформація підтвердилась, де у двокімнатній квартирі знайшли місцеву жительку з ножовими пораненнями. Нею виявилась 31-річна жінка, яка проживала сама, була розлученою. На утриманні – неповнолітня дитина. Останнім часом, за отриманою інформацією, підтримувала стосунки з різними чоловіками. Всі оперативні служби, а також наряди Національної поліції були орієнтовані по даному злочину і встановлення особи та встановлення контактів даної жінки. Оперативно була отримана інформація про те, що з даної квартири зникли певні речі. А саме планшет, мобільний телефон, які належали жертві. Ми почали відпрацьовувати місця, де могли б все це збути. Це був ломбард, де були ці речі. Після чого ми встановили особу тієї молодої людини, яка знаходилась з нею в квартирі. 26 липня нами була отримана інформація, що даний фігурант повернувся до Миколаєва. В даний район були перекинуті всі оперативні служби, де він міг з'явитися. І під час зустрічі зі своїми колегами-військовослужбовцями даний фігурант був затриманий співробітниками карного розшуку. Сьогодні на третьому пленарному засіданні позачергової 41-ї сесії міськради знову обговорили проблему безпритульних собак. Свою позицію висловили захисники собак та представники громадських організацій міста. О пів на 11 під стінами Миколаївської міськради зібралися волонтери та члени громадських організацій. Чекають на початок сесії, аби висловити свої думки з приводу конфлікту між захисниками собак та прихильниками методів комунального підприємства «Центр захисту тварин». Прийшли з метою підтримати програму, де йдеться про безповоротній відлов. Це ненормально, це злочинно навіть, якщо собака на вулиці без повідка і без господаря. Це злочинність як до самої собаки, це загроза її життю, так і до жителів міста. Люди з обох сторін, як за, так і проти, для того, щоб собаки знаходились на вулиці. Ви бачите, цивілізовано вирішуємо питання, диспут, суперечки, по-людськи намагаємось вирішувати всі питання.
вопросы. Альберт Панченко на сорочку начепив наліпку у вигляді жовто-блакитного серця. З цією ідеєю я ознайомився вже тут на місці. Дівчата вирішили якось обозначити. З цією ідеєю я ознайомився вже тут на місці. Дівчата вирішили якось позначити, відокремитися або визначитися серед гостей сесії міської ради, щоб було зрозуміло і видно тих, хто підтримує законне рішення. А воно це законне рішення, гуманне, бо законодавством прописано відповідно до європейських норм і правил поводження з тваринами. В цілях безпеки на вході до міськради поліція проводить поверхневий обшук. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобройський розповів, що готовий обговорити з захисниками тварин свої методи регулювання чисельності собак у місті та вислухати їх рекомендації. Я готовий до компромісів, до розмов, до обговорення, але ці люди, вони не хочуть, їм це не потрібно. Їм потрібен скандал, їм потрібна тільки їх позиція, яка одна єдина вірна. Так не буває. Я готовий розробляти навіть з ними, там, вносити корективи до якихось програм. Все це розробляти. Має бути якийсь здоровий компроміс. Захисники собак наполягають на своєму. Вимагають, аби Олександра Голобройського тимчасово відсторонили від посади директора центру. Перевіряти роботу підприємства в той час, як директор, роботу якого зібралась перевіряти комісія, а також його співробітників, все ще займає посаду і може перешкоджати тим чи іншим чином діям роботі цієї комісії. Отже, ми просимо тимчасово відсторонити директора підприємства Голобородського Олександра Леонідовича, для того, щоб робота комісії була максимально чесною. Депутат міськради В'ячеслав Апанасенко підтримав захисників собак. Я прошу вас, як місцевого голову, дотримуватись закону та виконувати рішення міської ради. По-перше, ви мали право, як міський голова, накласти вето, якщо ви не згодні з цим рішенням або маєте якісь зауваження щодо його законних якісь підстав. Вчора на прес-конференції ви заявили публічно, що ви не будете виконувати чи підписувати один з пунктів цього рішення. Тобто ви маєте зауваження, але ви підписали це рішення. Міський голова Олександр Сінкевич не бачить законних підстав відстороняти Олександра Голобройського від посади. Ви кажете про відповідальність? Я вам кажу, що я беру на себе відповідальність і не збираюсь підписувати відсторонення ані Голобородського, ані Рєпіна, ані будь-кого іншого без законних на то підстав. Після того ви озвучили факти, які можуть бути початком порушення кримінальних справ та чи будь-чого поліцією. Якщо в поліції насправді мені нададуть інформацію про вчинення тих чи інших осіб, тих чи інших кримінальних порушень, дій, і для я отримую рекомендації про відсторонення тих чи інших посадових осіб, я так і зроблю. Сьогодні я жодних документів, окрім голословних висловлювань, не отримував. Свою думку стосовно конфлікту між захисниками собак та противників собак на вулицях міста висловив представник національного корпусу Денис Янтар. Запропонував міському голові зібрати усі сторони конфлікту на круглий стіл. Криками нічого не зробиш, істериками нічого не зробиш, тільки конструктивний діалог. Я знаю, що надавалися програми, які знову таки повинні бути винесені на сесію, щоб врегулювати цей момент. Знову ж потрібно людей з громадськості, які з одного боку і з другого нормальних посадити за цей стіл переговорів, щоб вони теж вносили свої корективи. Тому що якщо ми цього не зробимо, суспільство буде і далі розколюватися, у нас будуть конфлікти. Адвокат Володимир Лісняков наголосив, що відповідальність за безпритульних собак на вулицях міста несе Миколаївська міська рада. Тому і за постраждалих від вуличних собак відповідає також вона. Оскільки поки ці собаки знаходяться на вулиці, міська рада є їхнім власником і відповідає за них, то відповідно до закону про запобігання жорстокому ставленню до тварин, саме міська рада, саме ви відповідаєте по всіх матеріальних і моральних збитках, які були понесені людьми. На липень 2018 року більше 400 людей постраждали від нападів собак, диких собак.
не домашніх, а саме тих, які знаходяться у цьому непонятному статусі безпритульності. І за них відповідає міська рада. З урахуванням швидкості розгляду судових процесів, десь в 2020 році, влітку, будуть винесені остаточні рішення про стягнення величезних коштів з міської ради, з міста Миколаєва, з громади міста Миколаєва, на рахунок цих людей, які звернуться до мене або до моїх колег-адвокатів щодо захисту своїх конституційних прав і відшкодування матеріальних і моральних збитків. Чому вони можуть це зробити? Тому що до сих пір немає жодного правового регулювання цього питання. Ви півроку, 7 місяців нічого не зробили. Антоніна Галкіна запропонувала дізнатися думку стосовно регулювання чисельності безпритульних собак у миколаївців. Я пропоную, що перше, опублікувати всі існуючі варіанти міської програми обращення з животними на тому сайті, де буде можливість організовано обговорювати цей документ. Тобто, дуже важливо... Я пропоную, що, перше, опублікувати всі існуючі варіанти програм поводження з тваринами на тому сайті, де буде можливість централізовано обговорювати цей документ. Тобто, дуже важливо обговорення документа, щоб люди, у яких є заперечення, могли брати в обговореннях програми. Наступне, дуже важливий аспект, який не висвітлений в жодній з програм, це створення сайту. Одним з найважливіших аспектів, щоб ми не говорили, має стати створення сайту, реєстру існуючих тварин, яких можна забрати, з реєстром офіційно зареєстрованих притулків, які можна прийти, подивитись тварин і вибрати. Усі пропозиції депутати врахують під час ухвалення програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин міста Миколаєва на 2018-2022 роки. Під час засідання міський голова запевнив, що до прийняття рішення стосовно програми евтаназію проводити більше не будуть. Затвердження програм винесуть на наступну сесію Миколаївської міськради. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 26 липня, мала відбутись третя хвиля відключень від електропостачання будинків, що знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Борги жителів за спожиту електроенергію стали цьому причиною. Що ми будемо робити, якщо нам відрежуть світ? Пойдемо в Госдуму. Дороги перекривають. Перекривати це саме. Ну, з кого вибити 30 мільйонів? Ми їх не повинні. Мешканці будинку на вулиці Погранична 244Б в очікуванні відключення кажуть, що попередження отримали, але з рішенням не згодні. Лично я відповідаю за себе. Особисто я відповідаю за себе і за свій тамбур. У нас люди платять за світло і ми постійно страждаємо. Протягом місяця у нас якісь конфлікти стаються. То ми бігаємо, витрачаємо особистий час, особисті кошти. Бігаємо, доводимо, що ми нічого не винні за електроенергію. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми такі ж люди. Ми так само сплачуємо податки і нам дуже не подобається, що, вибачте, ми не винні. І чому і за чиєїсь вини, чи і за якогось боржника нам будуть відрізати світло. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець каже, у свідомих платників електроенергію не вимкнуть. Обрізають електроенергію у боржників, у кого борги дуже великі. Тобто я думаю, що цими заходами ми дійдемо до того, аби напряму жителі будуть платити обленерго за використану електроенергію. Боржники все-таки отямляться та почнуть погашати борг. Тільки таким чином ми зможемо вийти на рівень оплати хоча б за фактично використану електроенергію та сплачувати якісь борги минулих років. І обленерго іде на зустріч. Якщо є проплата хоча б 80-90% там на сьогодні, то вони підключать назад гуртожиток. Це в нас було і позавчора. Так відмикали гуртожиток, люди одразу бігли платити і протягом дня їх підключають. Так само було вчора, практично теж і сьогодні. Тобто, припустимо, із всіх тих гуртожитків, що сьогодні відключили, частина вже знов підключена. Поки на пограничній 244Б так світло і не вимкнули. Сьогодні мешканці будинку гуртом ходили сплачувати борги за електроенергію. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, у зв'язку із заборгованістю заморожені рахунки комунального підприємства «Гуртожиток». У зв'язку із цим вже 2 місяці постачальники послуг не отримували гроші за надані послуги. Відповідно, прийняли рішення про відключення абонентів, зокрема, «Миколаївобленерго». І в Миколаєві встановлять 6 нових світлофорних комплексів. В списку аварійно небезпечні перехрестя, серед них проспект Миру, перша лінія та Велика Морська, Московська.
На позачерговій сесії Миколаївської міської ради депутатський корпус підтримав проєкт рішення стосовно перерозподілу бюджетних коштів для установки світлофорних комплексів. За 34, проти 1, утримались 0, не голосував 1, всього 36, рішення прийнято. Дозволить нам нарешті розпочати будівництво світлофорного об'єкта на проспекті Мира та вулиці Перша лінія, де в нас дуже часто відбуваються ДТП з дуже страшними наслідками. Проспект Миру – магістральна вулиця, інтенсивні транспортні потоки. Перша лінія – другорядна вулиця, але з неї також дуже багато транспорту виїжджає на вулицю, на проспект Миру. І дуже великий час очікування. Водії нервують, починають здійснювати небезпечні маневри і створюються аварійні ситуації. Аварійні ситуації створюються для пішоходів. 30 листопада минулого року на цьому пішохідному переході збили Владиславу Новікову та її 4-річну доньку. Попри те, що обидві постраждалі вже вийшли із коми, їх стан залишається важким. Через цю подію ініціювали встановлення світлофора саме на цьому місці. Депутати узгодили ще 5 адрес. Анатолія Олійника, Богоявленський, є. Велика Морська, Московська, Космонавтів, район 20-ї школи, 3-я Слобідська, Кузнечна, Веселинівська, Врожайна. Є потреба встановлення світлофора ще на одній аварійно-небезпечній ділянці. Щодо необхідності влаштування світлофору на перетині вулиці Велика Морська, Московська, поліція пояснює це тим, що дуже великі транспортні потоки, дуже напружене перехрестя знаходиться в даному місці. Як великий рух транспорту як по Московській, так і по Великій Морській, які майже одинакові по кількістю транспортних потоків. Влаштування світлофору змогло би зменшити кількість зіткнень. Наскільки швидко у законний спосіб почнуть зводити світлофорні комплекси, покажуть торги. Підуть тендерні процедури, не буде ніяких неправильних тендерних процедур. Одразу укладаємо договір. Я думаю, протягом 3 місяців впораємось. За тим, чи буде це так, спостерігатимуть Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.